Мені разом із вами хочеться сказати славу нашому Богу. Ми зібралися перед лицем того Господа, який неізмінний. Написано у Слові Божому, що Він є многомилостівий, люблячий і довготерпеливий. І я переконаний, що в цьому служінні до нас Господь є милостівий. Ми читаємо. 22 псалом, де Давід каже такі слова, що Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатись. Казалось би, стільки багато переживань Давід в твому житті, стільки тісноти, стільки, можливо, неудобств, не комфорту, але Давід каже, я ні в чому не буду нуждатись. Чому? Тому що каже Давід такі слова, що він веде мене до тихих і на і злачний. І знаєте, що? Там, де Господь, там завжди є радість. Хоча, можливо, вокруг нашого життя є зовсім не так. І тіснота, і переживання, і, можливо, дуже зжимається серце наше, і ми в нашому житті дивимося на обстоятельства, і казалось би, чому радуватися, але там є Господь. І Давід каже, що Він водить на злачний І я... Так думаю, що сьогодні в ранішньому служенні було дуже багато сказано місць і слово Боже для того, щоб кожен із нас ми переоцінили своє життя. Плод наш є святість, а кінець життя вічне. Знаєте, це дуже глибокі слова в нашому житті. Тому що ми весь свій життєвий шлях направляємо так, щоб бути до вподоби для нашого Господа. І знаєте, в житті нашій. Не завжди так, як ми хочемо, і в більшості не так. Але написано одне із місць, слово де кажуть такі слова, що очі Господа обозрівають всю вселенну і підержують те серце, яке вполне предане для Господа. І ми сьогодні в цьому служінні, в цей день із вами можемо ну, на основі Слова Божого, на основі того, що ми чули, зрозуміти, наскільки ми предані Господу. Наскільки це є в нашому житті? Я хотів би коротенько поділитися деякими думками і слова Божого. Перше із зміст слова Божого, це записав апостол Петро, досить відомі для нас слова. Перше післання, третій розділ такі слова. 15 вірш Іникше. Господа Бога святіть в серцях ваших, будьте завжди готові всякому требуючому вас очота в вашому пованні. Дать ответ кротостю і благоговением. Имейте добру совість, даби тем, за що злословлять вас, як злодеев, були постижені, порицающие ваше доброе житло во Христі. І читає друге місце Слово Боже, яке записав апостол Павел до Тимофія, такими словами: перше післання, перший розділ, 18 -е віршних. Приподаю тобі, син мой, Тимофей, сообразно збившими у тібе прочествами, такое завіщання, щоб ти воїнствував согласно з ними, як добрий воїн, імея веру і добрую совість, котрою некоторі отвергнув потерпілі кораблі клюшені віри. І читаю третє місце слово Боже, яке записав апостол Павел, до Галатів, шостой розділ. Четвертий вірш. Кожний деспитує да, своє діло, і тоді буде похвалу тільки в себе, а не в другому. ибо каждый кожний понесе своє Слово Боже, яке ми з вами прочитали, де звернення апостола Петра в той час. І воно таке само має силу і в цей час, і він звертає увагу і каже: Господа Бога святіте в серцях ваших. Знаєте, це не просто якби в нашому житті, знати ці слова чи перечитувати їх, але запитання святити Бога в серці своєму. Не тільки в цьому служінні, не тільки там, де співає хор. Не тільки там, де групка людей молиться, святити Бога в житті своїй. І знаєте, це в нашому житті, можливо, не завжди виходить в нас. Але у цьому земному житті є обстоятельства, які приводять нас до таких умов житті, що ми починаємо святити ім'я Господнє. І ви знаєте, я зустрічався не раз і в один момент. Одна сестра, яка каже, що мені дуже мало осталося жити, дуже мало. І я почала розумати про своє життя, про те, наскільки я могла послужити для Господа, наскільки я могла потрудитися. І якби мені Бог вернув мій стан здоров'я прежній зараз, я би не пропустила б ні одного служіння. І знаєте, я задумався над цими словами. А чого так пізно? Починати святити ім'я Боже в своєму серці. А хіба Бог не давав часу, не давав можливості, і чому не було тієї ревності, чому не було того стремління? Але знаєте, в цьому земному житті. І я думаю, що ви не раз бачите, наскільки обстоятельства, можливо, комфорт, можливо, удобство вони заспокоюють нашу життя. І ми дивимося на те, що, можливо, нам до вподоби в сьогоднішній день. А як дивиться Господь, можливо, не завжди приділяємо на те увагу. Але Слово Боже каже, такі слова, майте добру совість. А совість є непідкупний суддя. І ви знаєте, якщо ми щось у нашому житті десь утаїли, то ще є внутрішня совість, яка каже: згадай. Згадай свій життєвий шлях, повернися назад, згадай. І знаєте, вона постійно нагадує для нас. Але апостол Петро звертає увагу, каже, майте добру совість. Не ту, яка починає вас день у день судити, день у день нагадувати про вчинки, а та, яка приближає нас до Господа, та совість, яка має дерзновіння перед Богом. І ви знаєте, в житті ній дорозі не зовсім легко. І святити ім'я Господнє не зовсім вистачає сил. Ми стремимося, ми молимося, ми постимося, але для кожної з нас написано. В Слові Божому, апостол Павел до Коринфян каже в шостому розділі друге післання: що є спільного світла із темрявою. Що є спільного. Храма Божа з ідолами, що є спільно. І знаєте, коли подивитися на наше життя, я думаю, що ми всі з вами можемо зробити, ну, якби розподіл, чим я живу, і що є приємно для Господа, а що є неприємним. Це, я думаю, що дуже гарний показник для нас, коли ми починаємо переоцінювати, коли ми починаємо дивитися на наше життя, чи плод мій, він приємний для Господа, чи святиться ім'я Боже в моєму житті. Ви знаєте, в свій час. Читаємо старий заповідь, коли Ахав мав імущество, мав дуже багато привілегій, якби мав удобства, мав все, але йому не вистачало одного. Він тільки хотів виноградник на Уфея. І знаєте, він до того його хотів, що він був печальний, він спати не міг. В його житті казалось би, ну от тільки не вистачає от цього. І цей чоловік. Він прийшов по хмурі до свого дому, дружина до подивилася, і вона каже, що чому ти печальний, що за царство в тебе, що за влада в твоїх руках, і разве ти не можеш це взяти? І ви знаєте, Ахав, він послухався тієї поради. І вона каже: йди, будь спокійний, виноградник буде твій. І вся ця подія проізойшла в житті Ахава, і ви знаєте, він. Знаєш, вже він може заходити в той виноградник, і він направляється туди, але ось тут приходить той, який обозрює всю Вселенну, який дивиться на життя, який дивиться на положення того, який мав цей виноградник. І каже до нього, що Ахав, що ти зробив? Все, що ти мав, все, що ти маєш, все буде знищено. І життя твоя, вона буде в тому числі, і жінки твоє. І знаєте. Цей чоловік написано, що він вдів вретіще. Він став, посипав свою голову і він став каятись перед Господом. Хіба хав не міг святити ім'я Господня раніше цього? Хіба хав не міг зробити правильніше раніше цього? Але знаєте, коли в людини є все, то кається, не вистачає щось одного. Хто Христа підійшов юноша і каже, що мені ще потрібно? Христос каже: одного тобі не вистачає, і знаєте, в нас як бикається все є в житті, а от не вистачає того, щоб святити ім'я Господнє. щоби дивлячись на жизнь мою і на вашу жить, Христос міг сказати прекрасні слова: Оце Син мій. Оце дочка моя, оце той, за якого я вмирав на Голговському хресті». Браття і сестри, як важно в нашому житті розуміти, наскільки ми святим ім'я нашого Господа Ісуса Христа, це не зовсім легко. І апостол Павло звертається до Тимофія каже, що я повіліваю тобі, щоби ти воїнствував. Щоби ти не, не просто, якби, новів своє життя в спокої, але щоб ти воїнствував, тому що, маючи добру віру, і маючи добру совість у своєму житті, це дуже важливо в нашому житті. І знаєте, що коли життя наша, вона приходить у такій боротьбі, ми щось досягаємо. Ми досягаємо якоїсь целі в Господі нашому Ісусі Христі. А якщо ми заспокоїмо себе, то ви знаєте, є такий момент, де Бог через Давіда каже такі слова, що Ти це робив, а я мовчав. Знаєте, ахав робить цю справу, погоджується з тими всіма подіями, які предложила йому дружина, а Бог мовчить. Знаєте, і це не значить, що Бог не бачить. Це не значить те, що Бог не чує, що він не звертає на це увагу, але Бог дивиться на життя кожної людини. І апостол Павло звертається до Галатів і каже, що кожен нехай іспитує своє діло, перевіряє свою життя. Перевірає своє життя в отношенні з Господом, в отношенні із сім'єю, в отношенні з друзями, в отношенні із церквою. Знаєте, я наразі задаю собі запитання, а я є благословенням для моєї сім'ї, а я є добрим плодом для моєї сім'ї. Чи можуть у мої, мої діти, моя дружина в нас сказати, що дійсно в нашому домі є Господь? Тому що мій чоловік, а можливо, сказати, мій тато, він боїться Господа. Знаєте, це дуже важливо. Але щоб сказати такі слова, потрібно Богу освятити своєму серці. І ви знаєте, я не один раз переживав в своєму житті, коли приходила дуже велика тіснота. І зовсім було не так легко. Але я знав, що той, якому я служу, він дуже близько. І знаєте, в один момент, коли підійшов лікар, і він сказав такий, ну якби результат то, що має мало случитися, і він каже, що дуже погане положення. І знаєте, в той момент я кажу: Господи, ти знаєш всі слова, що сказав він, але я знаю, що ти можеш більше. І ви знаєте, не пройшло багато часу. І каже цей самий хірург, каже, ми не розраховували, ми не думали, ми не надіялися, що це так може бути. Але як до нього знаєш, що Бог, якому ми служимо, він є живий. І коли ти приходиш додому і починаєш переоцінювати своє життя, дійсно, живе ли Христос в твоєму серці. Наповняє він твоє серце, що тобі каже совість твоя, а можливо совість мого серця, вашого серця. Вона сьогодні звертає і каже: тобі потрібно піти додому, тобі потрібно піти до своїх батьків, тобі потрібно сказати те, що ти зробив. Не утаїти в своєму житті, тому що прийде той день, і слово Боже каже, де да Іван Галист Іван в останній. Передостанній главі відкриття каже такі слова, що ніхто і нічто переданої мерзості лжи не войде царство Боже. Знаєте, як добре провірити своє життя? Можливо, десь що чуть, чуть, можливо, десь те, що впустив, те, що можливо не звернув уваги, або каже нічто і ніхто. А ми є із вами, діти нашого Господа Ісуса Христа. І Бог дав для нас милість для того, щоб ми звернули нашу увагу. І ви знаєте, апостол Павел, він звертається і каже до римлян такі слова, що кожного діло обнаружиться. І Бог іспитає діло кожного огнем. І знаєте, якщо ми попадемо в той огонь, і наша життя пройде більше чистою, то це буде дуже добре. А якщо ми згорімо в тому огні. А якщо в нас не вхватить святості, якщо, можливо, коли ми придемо в те обстоятельства і подібно, так як в один момент прийшов один цар і сказав такі слова, Бог мені не відповідає. Знаєте, дуже печальний час. Дуже печальна обставина була в того чоловіка, Бог не відповідає. А сьогодні Бог відповідає. Сьогодні Бог говорить, сьогодні Бог написано від, у відкритті. Він дивиться на положення однієї із церквей і каже, що я бачу твоє положення, я бачу твій стан. Я бачу твоє відношення. І знаєте, далі Бог каже: Я тобі раджу, я советую. Я советую тобі одежу, я советую тобі, мазь. Я советую для тебе, щоби ти це прийняв, щоби ти міг жити. І знаєте, як добре, коли цей совет є почути нами, і він прийняти нами, і ми з вами починаємо святити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо дуже благословенний час. І як би хотілося б, щоб і в цьому служенні, знаєте, був такий момент у житті Ілії, де Ілія, він подивився на обстоятельства Ізраїля, і він не міг далі щось мовчати. Він каже: Ви виберіть. Ви Виберіть, виберіть те, що для жертви ми звершимо служіння, тому що не може так далі бути. Боже ім'я не може хулитися. Боже ім'я не може попиратися, не може в цьому всьому повинні прославитися Господь. І ви знаєте, прийшов той момент. Ці люди звершували, служили, як вони могли. Для того Бога но відповіді не було. Але в той момент, коли. Прийшов, Ілля, написано, во врем'я приношення вечерньої жертви, Ілля почав складати жертвенник. Можливо, ті камені були десь на відстані. Ілля починав їх збирати. Він починав дивитися на те, як потрібно було бути перед Господом. І знаєте, він все зробив. Він положив жертву, він положив дрова, він положив жертву, положив все, що було потрібно, але не підклав огня. І він возвав до Господа і каже: Господи. І я зробив все по слову твоєму. Браття і сестри, як ви думаєте, Ілія святив ім'я Господнє чи ні? Якби він не святив ім'я Господнє, услышав би його тоді Господь. Дав би тоді йому відповідь, коли прийшла, можливо, така, така тривога у Ізраїль, що ім'я Господнє стало забуватися, але на тому місці був чоловік, в якого серці був Господь. Бог святився, і Він хранив це в своєму житті. І як би хотілося б, щоб кожен із нас, я і ви, можливо, і в цьому служенні, до цього часу, можливо, йшов дорогами різними, не зупинявся, можливо, не звертав уваги, було не, одним, не одна порада, не один совет. Але для мене було так удобно жити, і я йшов. Но знаєте, прийде такий момент у нашому житті, і Бог скаже: злий і лукавий раб. А як би не хотілося б цього чути? А як би не хотілося б попасти в таке положення? Знаєте, а слово Боже каже, плод наш є святість, а конець є життя вічне. Ми будемо йти до молитви. І я хотів би разом із вами в цій молитві просити у Господа, Боже, поможи святити Твоє ім'я, поможи в житті своєму на вулиці, можливо, десь, знаходячись на, на роботі, можливо, десь, знаходячись в каледжі, Боже, поможи. Поможи і дай сили, щоб я і життям, і ділами, і устами, і навіть своїм состоянням міг сказати, що це християнин, це той, за якого морав сам Господь. Бог наш, Він достойний слави. І знаєте, якщо ми у нашому житті легковажимо, то Бог допускає обстоятельства. Бог допускає обстоятельства і каже. Давід такі слова у 22-му псалмі, що якщо я пойду доліною смертної тіні, то твій жезл. І в тому моменті, коли тобі буде дуже тісно, і ти будеш дуже переживати, і, можливо, щось ще схоче своєму житті зробити, і Бог каже, що є жезел мій, який буде успокоювати тебе і направляти на той путь, який є угодний перед нашим Господом Ісусом Христом. Давайте ми в цей час, у молитві нашій, схиляючись свої коліна, попросимо Боже. Мати, хочу добру совість, добре серце, щоб ім'я Твоє святилося скрізь, і щоб, можливо, в той момент, коли я десь буду знаходитися в якомусь трудному положенні, я міг підняти свої очі і сказати: Господи, згадай, згадай прошедші дні, згадай мої служення, згадай моє смирення, згадай, наскільки я стремився перед лицем Твоїм, даби приобрести Твоє благоволення і отримати милость у ног твоїх, хай Бог благословить кожного з нас. Давайте ми щирі молити, Прославимо Бога. Йому слава. Амінь.